клаксони велосипедів проти рішення влади. В індійському місті Колката власники двоколісних коней взяли в облогу мерію. Зібралися близько 4 тисяч людей. Їх обурило те, що влада заборонила велосипедистам виїжджати на центральні вулиці міста. Табу наклали майже на 200 вулиць. Можновладці хотіли розвантажити рух і зменшити затори, але для багатьох місцевих жителів велосипед – це головний засіб пересування. І їм вкрай незручно їздити по місту другорядними вуличками.